живе Тростян, бо такої гри нема ніде. А ваша подруга? Ти ж з Харкова. Ну і що вас притягло сюди? Ми вже їздимо багато років. Да. І такої гри ні на Буковелі, ніде нема. Тут цікавіше. Але в нас дуже крута компанія, і тому ми всі разом обрали саме це місце. Ясно. А вас як звати? Мене звати Віта, ми теж з Полтави, і ми компанії приїхали сюди відпочивати. Ну, але ж є і альтернативні варіанти. От чому саме сюди? Ну, я тільки початківець, тому мені тут краще. Так. Як початківцю, ну, зручніше, комфортніше. Що притягує на Тростян? Бо є же альтернатива, є вибір інших, можна сказати, таких точок. Знаєте, навіть якщо брати по великому рахунку, то навіть не ціна. То, що тут дешевше, це ні про що не говорить. Природа, сама гора, самі спуски, ну і ландшафт, ну і колорит, будемо говорити, так місцевий. На Буковелі такого немає. Тут значно краще. Тут відпочити, дійсно можна відпочити. Ну, то, що траси тут екстремальні для фахівців, але разом з тим і для тих людей, які не досить так, будемо говорити, володіють лижами, теж можна досить непогано відпочити. Будь ласка, чому саме Тростян? А, бо найкраща гора. А з чим порівняєте? Ну от які плюси і мінуси? Бо є же вибір колосальний в Карпатах. Ні. Ну масштаб, по-перше. Ну, я думаю, так. Масштаб все ж таки. І різноманіття. А що скажете тим людям, які не знають, що Тростян взагалі існує в природі? Якщо він достатньо добре катається, то нехай приїжджає. Скорость лиш, тому що дуже серйозні є спуски і нормально на них можна азарт поймати і адреналін серйозний. Але в Карпатах є багато інших місць. Чому саме Тростян? Самий високий і широкий вибір спусків – це тільки в Тростяні. В першу чергу, це прекрасна гора, прекрасні схили, і хто вміє кататись, тут отримує хмару задоволення. Тому що такі горки, як, наприклад, на Буковелі, вони гламурні, красиві, питань немає, але в нас тут покруче. Тут просто реально для фанатів, щоб реально класно покататись, тут всі отримують задоволення. Гори, красота, свіжий воздух. А може бути все-таки немножко і о кошельке є смисл вспомнити, тому що кого-то несе в Буковель, хто-то їде в Високі Татри, в Чехословакію, Чехію. Що тут в плані ну, проживання, питання, як можна сказати? Все отлично. Отлично, економно. Все по бюджету, все по кошельку. Природа класна, свіжий воздух, гори, люди відпочивають. Чому б не приїхати? А по поводу ціни, все-таки людей інтересує іменно аспект ціни? Ну, насчет ціни недорого. По сравнению, то, що я слышал, ну, допустим, там Буковель, там подороговато.
Вот, а здесь нормальная цена. Жажда полет, ощущение чувства полета. Ходиться гарна колибанька, гостину запрошує, гарна природа, найдешевші ціни в західному регіоні, тому рекомендуємо у нас відпочивати, будь ласка. А в цьому можна переконатися, завітавши під Хмарами? Будь ласка, завітайте, скуштуйте наших карпатських страв і будете переконані. Оправдывает полностью эту колыбу вот, под небом и чувствует себя здесь также. Спасибо большое. На
якусь нову категорію розрахований ваш готель, ваш ресторан? От хто з українців міг би собі спокійно дозволити приїхати на Тростян, ну і трошки перепочити тут душею, тілом? Ну, середній клас обично. Ціни в нас теж середні, можна сказати, ближче до низьких. 400-500 гривень номер зараз, двохмісний зі зручностями. Ну, а які от аргументи можна знайти для того, щоб якось переконати людей, що не лише одним Буковелем живе наша Західна Україна? Ну, тільки рекламу, добробутом, гостинністю. Що ми можемо побажати всім, хто ще жодного разу не бував у вас на Тростяні? Ну, завітайте до нас, оздоровлюйтеся більше і більше ніколи не захочете того залишати наш край. Будете хотіти повернутися ще раз і ще раз.